Поліція направила до суду обвинувальний акт щодо водія автобуса, який в листопаді цього року наїхав на пішоходів в Києві. Про це новинам на Першому повідомили у прес-службі столичної поліції. Тоді, 4 листопада, біля зупинки неподалік станції метро Героїв Дніпра, автобус на смерть збив подружжя. Експертиза з'ясувала, водій порушив правила дорожнього руху. Йому оголосили підозру.